опалювання сміття та листя, то те, що там прибираєте в себе у дворі. Ні, ми не палимо, ми не палимо, прикопуємо. Але... тут ось поруч було, викликали на пожежну. Це дійсно заборонено. Краще збираєте, викопуєте компостну яму, так... закопуєте. Остання електронагрівальна приладі, також пічного опалення, також заблюдали правила небезпеки під час їх використання. Тому вам маленькі копійки. Мы проводим информационно в профилактический рейд в связи с наступлением осеннего периода. Пожалуйста, большая просьба соблюдать элементарные правила, если вы пользуетесь печным опалением, безопасности, при котором как бы, чтобы не допустить пожара. Возьмите вручную снимку. Нагадати елементарні правила. Тобто вони були обов'язково справними. Виходячи, обов'язково їх вимикайте з електророзвідки. З настанням осінньо-зимового періоду Святошинським районним управлінням сьогодні, 6 жовтня 2016 року, проводиться інформаційний рейд щодо попередження пожеж в приватному секторі. З початку 2016 року виникло 345 пожеж, з яких 32 пожежі сталися саме в приватному секторі. У порівнянні з аналогічним періодом 2015 року, коли сталося 397 пожеж, завдяки профілактиці наблюдається зменшення на 13%. Провідний інспектор Святошинського районного управління капітан Тимофій.